Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. До вашої уваги огляд монетки з Національного банку України з дорогоцінних металів. Зараз разом з вами подивимося, що ж нас ми придбали в, або ми могли придбати в Національному банку України. Ось, Національний банк цей раз дуже здивував в плані, в гіршу сторону, в плані коробки для монетки. Раніше йшли гарні футляри, такі ось м'ягенькі, цікавенькі. Зараз йде в такому картонному футлярі. Ніякої такої гарної естетики. Так, що у нас тут зустрічає? Відкриваємо коробочку. У нас тут зустрічається сертифікат срібної пам'ятної монети серії відродження української державності 25 років Конституції України. Тут у нас всі характеристики подані монетки. Вироблена з срібла. Номінал 10 гривень. Тираж монетки 2500 штук, рік карбування 2021 рік. Ось. Є сертифікат. Так, який номер у нас по сертифікату? Номер по сертифікату 852. Може був би перший якраз попав би. Так, саму монетку. Нема вже цієї штучки, щоб видергувати монетку. Монетку приходиться звідси виколупувати. Для чогось зроблена така ось ступенька, якщо не хватило матеріалу. Було добре. Тепер огляд самої монетки. Так, монетка присвячена 25-річчю прийняття основного закону України, головного джерела національного права, ядра всієї правової системи, який є сукупністю норм і принципів, що регулюються суспільні відносини, визначають організацію державної влади, що тощо. Конституція зміцнює державу, сприяє її політичному єднанню, соціально-економічному розвитку суспільства в цілому. Ось так ось. Маса даної монетки 31,1 грама. Була придбана в нас банки в моєму випадку в Ощадбанку за ціною 1972 гривні. Так. Дуже вона почала просідати по ціні. Ціна зараз на неї 2200. Ось в деяких випадках і менше. Щось не дуже з нею, не дуже задоволені. Як на мене, в принципі, пазли. Пазли. Так, на аверсі монети на матовому тлі. Тлі складеного пазла, контурами якого є мікротекст із центральним окремим статей Конституції країни, розміщено позолочений малий державний герб України по центру, напис «Україна» вгори, номінал монети 10 гривень, рік карбування монети 2021 рік. Монетка буде цікава для тих, хто збирає, як можна сказати, погодовку по серії монет незалежності. Ось. Якщо думаю, що буде щось коштувати. Придбав як інвестицію, але ця коробочка мене, футлярчик мене, чесно говоря, бив на провал. Не сподівався я на таке. Ну, ладно. Так, на ревесі монети на монетному тлі складного пазло розміщено дзеркальні силуети зображень, що особлює народ України та символізує, що кожен окремий українець є частиною одного цілого
Основний закон України гарантує їх права. Праворуч малий державний герб України та напис «Конституція України». Ось така ось монетка. До вашої уваги. Багато хто пише, що не цікаво, як інвестиція. Придбав. Шкода, що не придбав я спадок. Дуже була цікава монетка. Не спів я її замовити на онлайн-сервісі замовлень. Ось. Дуже її швидко зібрали. Дуже гарна монетка. Ось. Що придбав, те придбав. Тепер маю в себе в колекції дану монетку. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Прошу всіх підписати, поставити лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!